Світ спортивного покеру за підтримки Федерації спортивного покеру України. Самоосвіта – справа невдячна. Існує чимало способів, аби самостійно опанувати спортивний покер. На тему інтелектуальної гри вже написано сотні книжок, а вдосконалювати власну майстерність можна навіть лежачи на дивані із лептопом в руках. Та як у будь-якому виді спорту, існують правила і тонкощі гри, і тут уже без допомоги фахових спеціалістів самостійно не розібратись. Отримати покерну освіту в Україні не так вже й важко. Вони приходять сюди, і ось тут наші інструктори, судді, начинает им пояснять. Люди садятся совершенно как слепые котята, и они начинают во время игры, во время практической игры показывать, какие есть комбинации, что, как надо себя вести вот в такой ситуации. Випускниками школи покеру стають не лише покеристи. Освіту отримують і представники суддівського та інструкторського середовищ. Звісно ж, навчатись можуть усі охочі. Не існує ані вікового, ані гендерного цензу. У нас останній чемпіонат весенний був. Участвовало 120 человек, и первое место заняла девушка. А участвовало всего две девушки. Это вообще нонсенс. Никто не ожидал, и вот она такая счастливая тут была. А от за покерним столом емоціям не місце. Мова про недотримання елементарних правил спортивної етики. Первое – это поведение за столом, отношение к партнерам по игре, отношение к инструкторам, отношение к судьям и так далее, и тому подобное. Это как одно из частей обучения. Они, люди должны понимать, что они соревнуются, нужно вести себя достойно. Виховання покеристів – один із ключових напрямків, в якому працює Федерація спортивного покеру України. У планах ФСПУ – введення спеціалізації на відповідних кафедрах при інститутах фізичної культури. Та насамперед, необхідно повернути покер до складу неолімпійських видів спорту і розвивати даний інтелектуальний напрям у фарватері європейських тенденцій. Партнер програми PokerStars.net. Вдала подорож до Києва. Представник Росії Владислав Шуравін став переможцем головної події гранд-фіналу російської покерної серії, що фінішував у столиці України. Мейн-івент гранд-фіналу зібрав трохи менше, ніж 300 учасників. 105 із них зареєструвалися у стартовий день A, 179 – в день 1B. До фінального столу вдалося дістатися лише вісьмом із них. Чіп-лідером на фіналку зайшов українець Кирило Кустов. Проте його надагресивний стиль гри зрештою не виправдав себе. Кустов, який спочатку навідріз відмовлявся від поділу призових, змушений був погодитися на такий крок, коли у грі залишалося 5 спортсменів, отримавши відтак лише четвертий приз. З'ясовувати ж власника титулу зрештою взялися Шуравін та грузин Реваз Гуджабідзе. Король 10 принесли звитягу Владиславу, а з нею і призові розміром 106 тисяч доларів.